Друзі, як і обіцяли, сюрприз саме для вас. У студії «Файного ранку» поетка, ведуча програми «Грати песик, дужка, гривня, знак питання, долар, нуль» Олександра Гонтар. Ми перед інтерв'ю змушені насолодитися останніми плодами ще української землі, яку ще не розпродали на міжнародній арені. І, власне, зараз ми запитаємо Олександра, що робить вона для того, аби українська земля залишилася в українських руках. Доброго ранку. Добрий ранок. Добрий ранок. Пригощайтеся. Дякую. Насправді, раді тебе бачити в нашій студії «Файного ранку». Ми вже і наші телеглядачі мали можливість з тобою трішечки поспілкуватися завдяки скайп-зв'язку, але хочеться більш детальніше поговорити про твою свіженьку книгу, яку ти приїхала презентувати у «Файне місто». Отож, «Жири землю», свіжа книга. Про що вона? Для кого вона? І, зрештою, я думаю, вже 100-500 разів тебе питали про назву. Чому така назва? Це книга поетична, тобто назвати суто про що вона досить складно, тому що тут поезія на різну тематику. Тут є любовна поезія, про щасливе кохання, про нещасливе, алкопоезія про кохання. Це такі три розділи. Один є про різні жіночі штучки. Це такі антропологічні дослідження мого оточення і мене самої. Така назва, тому що вона досить гучна. Ну, вона помітна 100%. У мене колись був поетичний вечір в 17-му році, і ми з моєю подругою робили образливі листівки. Там була листівка «Жири землю чмо». Потім я їх в якийсь момент підняла і подумала, це такі прикольні фрази, там є різні. І тут з цих листівок є ще вірш «Моя мамка тебе не любе», теж із тих листівок. Там ще були «Я сміюсь твоїх жартів після третьої пляшки» і тому подібне. Це, що було приємно людям, які прийшли тоді до мене на вечір, зробили ці листівки. Слухай, так все дуже гарно. Для тих, хто бачив обкладинку, мабуть, вже цікавим є питання, що ж тут зображено. Тут зображений силует жінки, який намальований кров'ю, чи це фарба? Чи є якісь прямі асоціації до назви, чи до того, що є, власне, всередині? Та? Тобто палітурка вже нам робить якесь прев'ю до того, що буде в начинці, чи ні? Ні. Ну, я можу зараз вигадати що ця обкладинка символізує оголеність моєї душі, яка в моїй поезії. І я саме така в ній. От такою ти себе бачиш. Але це буде вигадка, зрештою. Добре, давай перейдемо до суті. Книжка доволі таки товстенька. Тут віршів чимало. Це взагалі перша твоя збірка видана, чи не перша? Бо я зараз задав таке питання, яке, в принципі, якесь є некоректне. Чому? Ні, це от моя монозбірка чи солозбірка перша. В мене один раз була публікація у антології ще в 13-му році. І відтоді в мене не було публікацій друкованих. Чому «Люта справа»? Чому ти обрала видавництво саме «Люту справу»? Ну, не те, щоб вони мене обрали, ми обрали один одного. Я почала спілкуватися з авторами «Лютої справи» в якийсь момент в своєму житті. З Семисюком? Чи ні? З Полежакою, з Семисюком теж, але коли ми перетинаємось по нашій діяльності поетичній або що. І з видавцем, і в мене був минулого року поетичний вечір на День Святого Миколая. Він прийшов на цей поетичний вечір і запропонував потім мені видати цю збірку. Якщо бути максимально точними, скільки саме віршів увійшло в цю збірку і скільки часу вона писалася? Ну, тут близько 100 текстів, я колись їх рахувала, але я тепер забула. І писала я її близько року, але в мене тут є 10 старих текстів, які я писала раніше. Там десь з 15-го року по 18-й, ну, тобто це не входило в той період, в який я написала більшість текстів. Ілюстрації, які є в книзі, це твої власні ілюстрації? Ні, чи це роботи? Ілюстраторка з Польщі. Жіночі штучки. Там кури мої улюблені на розділі, який називається «Жири землю».
Це, мабуть, під кінцівку вже книжки чи ні? То поки ти гортаєш, я запитаю ще про те, хто та людина, яка вперше побачила ще не в друкованому варіанті саме от список цих поезій. Чи є в тебе людина таке своєрідне мірило професійності, на думку якої ти зважаєш в першу чергу? Так, це я показувала своєму видавцеві Андрію Гончаруку, і він їх, може, і не читав, а може, і читав. Ні, він їх і раніше читав, тобто я йому їх відправляла і типу, просила сказати, як тобі норм чи не норм. І норм чи не норм? Ну, як ви бачите. Якщо книжка є, отже норм. Значить норм, так. Дивись, в мене питання, можливо, знову ж таки, трішки таке дивакувати, але... Чи може так статися, що Олександра Гонтар попаде в обов'язкову програму з української літератури у шкільну програму «Навчальні посібники і хрестоматії з української літератури» як один із яскравих прикладів української сучасної поезії? Я не давай пофантазуємо. Ти от уяви собі ситуацію, там проходить років 5, 10 чи 15, і поезія Олександри Гонтар зустрічається в антології української літератури. Це взагалі реально чи ні? Ну, якщо у міністерстві пустяться берега, то реально. Якщо ні, я і думаю, очевидно, потрібно що більше ні. Часу, не 5 років, набагато більше, але чому більше? У мене є один мій знайомий, він вчитель української мови та літератури, він потрапив цього року в топ-30 людей найуспішніших до 30 років, і він в якомусь своєму уроці використовував мої вірші. Вау. Тобто початок вже є, зрештою, як варіант. Я бачила одне відео з однієї з твоїх презентацій. Ти не просто стояла перед аудиторією, читала вірші, а стояла ти на стільчику, а під столом лежав якийсь чоловік. Це мій видавець. Це видавець. Це не випадковий. Тобто просто так полежати під столом на моїй презентації буде проблематично. Ну, ти насправді в кожному місці намагаєшся щось таке цікавеньке продумати, аби презентація запам'яталася не тільки змістом, самими віршами, а ще якимось таким своєрідним перформансом. Просто різним голову приходить в різних містах. Ну, я це не планую заздалегідь. Наприклад, у Харкові я читала вірші церковним співом, тому що перед цим ми на роботі записували блог, де я читала начитки Православної церкви України церковним співом. І це наштовхнуло. І в мене потім хтось питали, як я ставлюсь до релігії. Я така, ну, зараз я вам покажу. Слухай, а ідеї про те, як читатимеш у Тернополі вже є? Щось, можливо, наштовхнуло? Ти вже встигла трішечки пройти з містом, так? Можливо, з кимось поспілкуватися? Ну, тут, я думаю, співати церковним співом буде не так просто, як у Харкові. Ми сьогодні йшли і бачили на магазині якомусь так роздруковано на листочку А4 сорочки для священників. Я не знаю, чому мене це так потішило. Але найкраще, що я бачила, це переодягнений пам'ятник Пушкіну. Так. Це топ-тема, яку зараз обговорюють. Це просто... Тернополяни не тільки. Так смішно. Це ти вперше бачиш таке взагалі? Так, ну взагалі мені ніколи таке в голову не прийшло. Тернопіль здивував. Тернопіль здивував. Ну, я думаю, якщо ти заміниш напіви Православної церкви України на якісь греко-католицькі мотиви і спробуєш один віршик прочитати саме таким напівом, то принаймні я стану і стоячи тобі поаплодую. Я не знаю просто, як звучать греко-католицькі. Я тебе навчу. Хочу ще запитати про такі моменти. Ми тебе знаємо не тільки як поетку, а й як телеведучу, славнозвісний проект «Грати песик, дужка, гривня, знак питання, долар, нуль». Як ти туди потрапила? Розкажи цю історію, якщо вона не секретна. Ну, вона секретна, але така довга. Я колись знімала в Кропивницькому огляди новин. Що ти робила в Кропивницькому взагалі? Жила. А ти з Кропивницького? Так. Я вчилася на 5-му курсі на журналістиці, і в нас був, ну, а до цього ні. І в нас був предмет медіаграмотність, ні, медіакритика. І треба було зробити якийсь заліковий проект, і я знімала огляди новин. І мене вважали геніальною мої викладачі, і я. І ми жили в цій моїй бульбашці, яка була безумовно класна. І вони, одна моя викладачка запостила собі в Фейсбуці мій огляд, де я на центральній площі міста знімала. І в мене був співведучий чувак, зроблений зі сміттєвих пакетів, такий великий.
І вона запостила цей мій огляд і тегнула телебачення Торонто, і вони через це на мене вийшли, і потім ми розпочали співпрацю. Тобто тут та ж сама ситуація, як і з книгою. Та, ви знайшли одне одного, і так само телебачення Торонто. Ти взагалі зараз доволі часто експериментуєш як із зовнішністю. В поезії цей експеримент присутній взагалі? Ну, що, якщо охарактеризувати двома чи трьома словами, твоя поезія – це? Окрім того, що вона це інтимна лірика, це якісь власні переживання. Що ще? Які можна ще інтимно-побутова, я не знаю. Алкогольно. Алкогольно-інтимно-побутова лірика. Як би я її ще охарактеризувала? Ну, в мене тут є різні форми віршів. В мене є римовані верлібри. І, мабуть, це можна вважати? Це не експеримент, але це... Ну, для тебе своєрідний експеримент. Ну, не те, щоб для мене. Я не можу сказати, чи вдаюся я прям до таких експериментів. Може і так, просто це не мені вирішувати, бо я живу ж в цьому зі своїми думками в голові, і я не розглядаю їх як експерименти чи не експерименти. Це, мабуть, помітно якось зі сторони. Зрештою, начиталися про тебе багато різноманітної інформації в соціальних мережах, і одна із таких інформашок цікавих – це те, що ти пробувала себе в ролі стендап-коміка. Як давно це було, і чи досі це продовжується, чи можна тебе побачити десь на якомусь виступі стендап-коміки? Це в 15-му році почалося. В Кропивницькому я тоді ще жила, і в нас з'явився стендап-клуб. І я подивилася якісь там ролики, які вони викладали на Ютубі, це було так не смішно, що я подумала, я теж можу так не смішно жартувати. І почала писати стендап. І там є така процедура, коли ти в стендапі, є відкритий мікрофон, де ти приходиш і випробовуєш свій матеріал на публіку, і якщо це смішно, то тебе беруть в клуб, а якщо не смішно, то ти просто далі ходиш і стаєш міським божевільним. Він зараз існує, Кропивницький стендап, чи не існує? Я нещодавно бачила якусь афішу, але я не слідкую за цим. А у твоєму житті все ж таки є стендап? Ти ще стендапиш? Ну, знаючи, що якась частина команди «Грати песик» Душка Гривня, зокрема, Єгор Шатайло досі ще... Влад Капиця. І Влад Капиця також стендаплять. Олександра Гонтар стендапить? Я ходила якийсь період в Києві на відкриті мікрофони, а потім в мене щось змінилось в голові, і я почала знову писати вірші. Просто то був мій період, який я не писала вірші, я писала стендап. Мені ця форма була ближче для того, аби комунікувати з цим світом і транслювати якісь сенси, які народжуються в моїй голові. А потім я почала писати стендап, і я, звісно, не виключаю, що в якийсь момент ця кнопка вірші в моїй голові виключиться. Перемкнеться на стендап. Знаємо також, що у тебе є диплом вчителя початкових класів. Як у моєї мами. Клас. Чи хоча б день працювала за професією? І чому саме обрала такий фах, якщо згадати тебе декілька років тому? Ні, не працювала. Я була на практиці, це був суцільний жах. Я не знаю, просто можливо, хтось, ну комусь нормально працювати з дітьми, але мені ні. Я була колись на практиці, в першому класі. Це були перші дні дитини в школі, і в них була якась групова фотосесія, і всіх вивели на двір. Якась дитина стояла осторонь. Ми були вдвох з моєю одногрупницею, підійшли, ну, дізнатися, чого вона там стоїть. А це хлопчик був, і він стоїть паличкою і тикає в жучка-солдатика. І ми кажемо, що ти робиш? Так не можна робити, йому ж боляче. А він каже, а раптом я просто хочу вбивати. І він в першому класі. Ну, і такі якісь є різні трешові історії. Але найкраще спостерігати на практиці за класними керівницями, ну, тобто це люди, які не один рік в професії, і як вони до цього ставляться зараз в своєму житті. І вони такі, ні, не треба бути вчителями, треба відповідально поставитись до вибору в житті. Ну, це взагалі такий рандом в моєму житті вийшов з цим
диплому вчителя початкових класів, тому що я вступала після школи в театральний, мене не взяли, і я хотіла вступити на другий рік. Uh-huh. А моя мамка сказала, ти не будеш рік нічого не робити, іди вчися в ПІЕД. А мені ЗНО підходили там на якісь дивні спеціальності, і я пішла на вчителя початкових класів, я така навіть на бюджет пройшла, і потім я на другий рік теж не вступила, і 4 роки так провчилася. Фантастична історія, чесно кажучи. Я собі уявляю Олександру Гонтар в якійсь одній з чеховських або з класичних українських п'єс Наталку Полтавку, як би ти зіграв. Зрештою, чому б і ні? Можливо, і це теж колись буде у твоєму житті. До речі, як зараз у тебе ця любов до театру, вона пройшла? Все? А я ходила в університеті, там театральний у нас був гурток? Молодіжний театр на базі університету, але там були не тільки з нашого університету, але й інші люди. І, ну, нормально, але я зрозуміла, що це не моє. Я просто тепер ходжу в театр дивитися. Як глядач? Так. Олександро, традиційно для наших бліц. Зіркових гостей ми організовуємо такий невеличкий бліц. Так, питання зовсім не складні. Окей, намагайся, як можеш вичити. Я туплю зазвичай, коли бліц. Дякую. Ми теж дуже часто тупимо, тому, можливо, я і прочитаю не зовсім точно. Отож, друзі, бліц, зірковий бліц на файному ранку для Олександри Гонтар. Яка твоя улюблена коляда? Що таке коляда? Це такі співанки, які співають перед святами, зокрема. Не йди на презентацію в книгарні, бо там будуть такі питання. Що таке коляда, зрештою, це теж відповідь. Ага. Окей, супер. Якщо так, то я готова відповідати чому далі. Чому віддасиш перевагу, олів'є чи вінігрету? Вінегрет. Чи писала ти листа до Миколая? Так. Коли-небудь Миколай приносив прутика? Різочку? Ні. Твій улюблений десерт? Панакота. Які страви вмієш готувати? Всі. Але успішність приготування, ну, сумнівна. Чи вмієш кататися на лижах та сноуборді? Ні. Чи складаєш список перед Новим роком? Список... Список справ на Новий рік. На майбутнє? На чи... майбутнє. Ні. Так, уяви, що ти супергероїня. Яку б суперсилу обрала саме для себе? Я б хотіла переміщатися з місця на місце, як це називається одним словом? Телепортація. Телепорт, так. Круто. Віктор Павлік чи Олег Винник? Віктор Павлік. Єнот-полоскун чи пральна машина? Пральна машина. Круто. І ще одне заключне питання з бліц-варіанту. Апостол Монтян чи Ілля Кива? Ого, ну от можна двох. Це ідеальна відповідь. Дякую. Ми хочемо ще тебе наостанок попросити для нас і для наших телеглядачів зачитати щось з твоєї новенької збірочки. Ти хочеш зачитати щось спеціальне, чи ми можемо так методом рандомного вибору дати тобі поезію, аби ти її зачитав? Ну от можеш відкрити. Щось таке на 12, і... на 16 стовпчиків. Чи немає в тебе такої? Ну, я можу... Ви можете відкрити, а я скажу, прочитаю чи не прочитаю, або в мене є. Давай, ми відкриваємо тобі сторінку номер 70, і ти читаєш оцей вірш. О, ні, я його не читаю, він довгий, він такий не... Не найкращий. Ні, я його люблю, але він для того, аби його читати сам на сам, а не... А не на публіку. Так. Окей, я вам тоді прочитаю. Ви задавали мені сумнівні питання, а я вам прочитаю сумнівний вірш. Він з циклу про женські штучки, називається «Женські страдання». Да. Це про таке явище в житті, коли ти втрачаєш музичні орієнтири під час страждань і слухаєш музику, яка не притаманна твоїм смакам. Женські страдання вічно, ймовірно, тонка. Від них збиваються культурні приціли. Тому я зачиняюся в квартирі, як амазонка, і наповну вмикаю Ірину Білик. І хай стираються Джонні Кешові платівки і жало томовейцівських пісень медуз. Мене душать цупкі та тугі шнурівки, рябіни алої розп'ятою ніткою бус. І вже не зворушить ліризм депешмот, і плаксивий джококер мені вже не кат. Я відправляюсь на страданній курорт швидким літаком. Любов, яд, лайка. Брудно проривається крізь бонтон, бо всередині білик волає, наче ведмідь. Я твоя маленька дівчинка в шикарному авто. Я
твоє ласкаве море, що нельзя переплить. Слухай, це класно просто. Насправді. Ой, дуже я сама я хотів щось сказати, але я захлинаюсь від сміху. Ні, насправді круто. І ще наостанок, оскільки ми це інтерв'ю записуємо в такий період перед новорічно-різдвяних свят. Заколядуй. Не колядуй, просто побажання для телеглядачів файного ранку на новий 2020 рік. Не будь від Олександри Гонтар. Мене просто з побажаннями так само складно, як з тим, аби підписувати свої книжки. Я така, так, що мені там писати, так? Щастя, здоров'я, не знаю. Яке ж... Це треба просто завчасно попереджати. Зрештою, щастя, здоров'я, це теж підходить, це, мабуть, завжди. Ну, ти знаєш хоча б 20-й рік чого? Бо я донедавна не знав, що 2020-й рік. Так, звісно, я працюю на телебаченні Торонто, а це рік щура. Це прекрасно. Ну, от таке прекрасне привітання від Олександри Гонтар з новим 2020 роком. Мені немає що додати, мені смішно, добре, весело. У нас значить, інтерв'ю вдалося. В нас в гостях була авторка негласного законопроекту про землю і найближчої стратегії, зважаючи на розвиток, як приймуть чи не приймуть земельний закон. Жиріть українську землю, читайте українську поезію, дивіться і слухайте українське, залишайтеся з файним ранком.